За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки в приміщенні складу на третьому поверсі, де перебувало п'ятеро людей, виникла пожежа. Адміністрація заводу сповістила про пожежу 26-ту державну пожежно-рятувальну частину. Своїми силами робітники заводу провели заходи з евакуації працівників, гасіння первинними засобами пожежогасіння, знеструмили будівлю. На момент прибуття першого підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 50 квадратних метрів. В службово-побутових приміщеннях на третьому поверсі залишилося 4 працівники, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 3 робітників на свіже повітря. Ще 2 постраждалих зняли за допомогою автодробини з даху головного магазину. Між 3-м та 4-м поверхом сталося умовне обвалення будівельних конструкцій. Бійці деблокували людину з-під завалу. Одночасно з цим рятувальники гасили пожежу, подавали стволи на захист суміжних приміщень, здійснювали контроль за безперебійною подачею вогнегасних засобів. Для координації дій підрозділів було організовано роботу оперативного штабу. Всього залучалося 12 одиниць спеціальної основної та допоміжної техніки та 45 чоловік особового складу. Також була у нас додаткова відна, що сталося обрушення будівельних конструкцій внаслідок дії високої температури, та підрозділи аварійно-рятувального загону проводили деблокування постраждалого з місця умовного завалу. З поставленими задачами підрозділи впоралися на оцінку добре. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.